Сповнені енергії та натхнення, міські депутати повернулися з літніх канікул. Нині обранці зібралися на першу сесію міськради після двомісячної перерви. Щоправда, в неповному складі. Чимало крісел залишилися порожніми. Саме ж засідання почалося вчасно, хоч і без міського голови. Мер міста Андрій Садовий спізнився на 1,5 години, бо був на відкритті економічного форуму. Депутати розглянули майже 200 питань, зокрема медичних. Так, обранці підтримали придбання у лізинг сучасного томографу для лікарні швидкої медичної допомоги. Вартість апарату – 46 мільйонів гривень. Обладнання дозволить здіагностувати різноманітні патології без променевого навантаження. Це вже такий перший крок для того, щоб комунальна медицина нарешті отримала свій власний МРТ і щоб мешканці міста Львова могли безоплатно користуватися послугами МРТ. Бо на даний момент мешканець мусить іти платити гроші. В рідких випадках за скеруванням, звичайно, можна отримати також МРТ, НСЗУ це заплатить, але це є вкрай рідко. Також обранці вирішили питання щодо збереження Дублянської лікарні. Щороку там обслуговують понад 14 тисяч пацієнтів. Однак через реформу децентралізації місто Дубляни та навколишні села увійшли до Львівської міської територіальної громади. Відтак медзаклад опинився на межі закриття. 90 працівників отримали попередження про звільнення. Місцеві жителі неабияк переполохались. Вимагають не ліквідовувати лікарню та не скорочувати її персонал. Ми звикли до цих лікарів, ми звикли прийти собі в лікарню і отримати тут на місці послуги, а не їхати кудись шукати, чекати в чергах. Чи люди старшого віку не мають можливості добиратися до Львова, їм це важко, незручно, накладно. У мерії заспокоюють, медзаклад працюватиме і надалі, однак там необхідно провести ремонт. На даний час це приміщення знаходиться на балансі Львівського аграрного університету. І щоб розпочати якісь важливі там капітальні ремонти, в тому числі, потрібно, щоб це приміщення перебувало на балансі того закладу, який буде проводити ці ремонтні роботи. Нині депутати погодились прийняти Дублянську лікарню у власність Львівської громади та підпорядкувати медзаклад лікарні швидкої допомоги. Я запевняю, що всі працівники, які працюють в Дублянській міській лікарні, вони будуть працевлаштовані в лікарні швидкої медичної допомоги, їх поліклінічне відділення, що на вулиці Мазепи, 25. Крім того, обранці проголосували за створення нового культурно-мистецького простору на місці колишніх приміщень центральних залізничних кас, що на вулиці Гнатюка. Нещодавно «Укрзалізниця» звільнила орендовані приміщення. Йдеться про територію площею в майже 400 квадратних метрів. Місто не інвестуватиме в реалізацію цього, а це будуть приватні інвестиції. І зараз буде створена група для напрацювання цього інвестиційного об'єкту. Так? І, власне, ця група визначить, що саме, якого напрямку, якого спрямування і скерування буде цей об'єкт. Також депутати затвердили ще кілька важливих ухвал. Зарезервували ділянку під сквер у селищі Рудне і продовжили дію програм, які передбачають підтримку львівських товаровиробників та стартаперів. Юлія Малеєва, Мирослав Пархомик, «Правда тут Львів».